Іноземна зброя в Україні. У столиці відкрилась спеціалізована виставка «Зброя та безпека». Родзинка цьогорічного форуму шалена. Просто шалена кількість закордонних виробників, що приїхали до Києва переконати Україну купувати їхнє мілітаристичне знаряддя. Кілька серйозних контрактів, каже Євгенія Гарков, уже встигли підписати. Понад 400 різних фірм та організацій з 15 країн світу вперше в історії України приїхали, аби показати свої військові розробки. Ви лише подивіться, чого вартує ось ця самохідна гаубиця, яка важить 48 тонн. Її привезли сусіди-поляки. США, Болгарія, Чехія, Франція, Німеччина, Італія, Швейцарія, Ізраїль, Китай, ОАЄ, Пакистан. Але найширше представлені Туреччина і знову-таки Польща. Ці дві країни на сьогодні демонструють найбільшу лояльність у взаєминах з Україною в реалізації військово-технічних проєктів. Тому що з переважною більшістю європейських країн у нас є певні проблеми саме через небажання європейських країн працювати з Україною, посилаючись на обмеження власного національного законодавства. Співпраця з поляками і турками, сподіваються українські оборонні чиновники, дасть можливість розблокувати поставки зброї з інших країн. Перший внесок Туреччини в нашу безпеку – нові системи зв'язку. Зазвичай країни неохоче діляться власними розробками. Але Анкара, крім того, що передає технологію, ще й вкладає гроші в розвиток мережі. Для нашої країни цей проєкт важен з відстрочки вже як мінімум на 3 роки. Дмитро допомагатиме впроваджувати нову технологію зв'язку у війську. Він сам 23 роки прослужив зв'язківцем. Каже, все обладнання застаріле. Перехопити чи прослухати його для Росії – не проблема. Те, що вчора Україна з Туреччиною підписали контракт на постачання таких рацій нашим військовим, вважає великим проривом. Сьогодні подібний договір просто на виставці, але вже на інші радіосистеми для поліції уклало МВС. У них є механізми уходу від помех. Моя станція постійно прыгає в якомусь діапазоні. Тобто частота робоча міняється. Доволі-таки тяжело, даже з современними средствами радіоперехвата, обнаружить роботу такої станції. З Польщі приїхали оптика, прилади нічного бачення та безпілотники, як розвідувальні, так і ударні. Таке спорядження вже надходить до українських підрозділів. Євгенія Гарко, Костянтин Богуславський, Спецкор 2+2.